Вийшли діти петарди кидати. Він з балкону почав стріляти з пістолета і влучив у дитину. Я не зрозумів, що відбулося. Я підняв куртку, а там куля. Прострелена куртка. Віталій розповідає, згодом чоловік спустився на двір та намагався вчинити бійку. Збитою з пістолетом. Мені хотів голову проламати. Після цього у невідомого відібрали зброю та викликали патрульних. Патрульні по прибуттю на місце побачили групу осіб, які перехожі, які вже затримали цього чоловіка та намагалися його нанести йому тілесні ушкодження. Патрульні, щоб не допустити вчинення самосуду, затримали чоловіка, посадили його до службового авто. У чоловіка при собі був предмет, схожий на пістолет. На місце викликали слідчо-оперативну групу та забезпечили охорону місця події до прибуття слідчих. Пораненого хлопчика відвезли до лікарні. Ребенок був осмотрен. Дитину оглянули. Виявили в області грудної клітини справа забиття м'яких тканин. Стан дитини оцінили як задовільний. Дитину повністю обстежили та відпустили додому. Його куртка спрацювала як бронежилет, тобто куля застрягла у куртці. Слідчі з'ясували, дозвільних документів на зброю чоловік не має. Пістолет придбав у магазині. Це не вогнепальна зброя, але зброя іноземного виробництва. Всі її технічні характеристики будуть надані вже після проведення експертного дослідження, оскільки ми розуміємо для себе, що вона була перероблена. Але знову ж таки, всі висновки будуть після проведення експертного дослідження. Зараз чоловік перебуває у слідчому ізоляторі. Вказаного громадянина К, затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство, за яке загрожує до 7 років позбавлення волі. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.